автопарк Хмельницькводоканалу поповнився новою спецавтівкою. Вона призначена для профілактичного очищення колодязів, трубопроводів, каналізації та ліквідації в них аварійних засмічень. Оці коричневі бочки, це там є водичка, вона використовується для того, щоб пробивати мережу. Об'єм бочок 3 метри кубічних складає. А оця біла бочка – це для відсмоктування. Відсмоктування там, ну, того, там, що ми там промиваємо з канмережі. Раніше для виконання цих робіт використовували 2 одиниці спецтехніки, однак нині це зможе робити один автомобіль, що дасть змогу комунальникам працювати оперативніше та ефективніше. Закупили автомобіль за кошти з бюджету громади в рамках програми підтримки і розвитку міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» на 2023-2027 роки. Попередні ціна, по-моєму, там було десь 12 мільйонів було на торгах. Компанія, яка виграла, ми купили, придбали її за 10 мільйонів. До слова, це вже 7-ма спецмашина, яку цьогоріч отримали працівники Хмельницькводоканалу. Раніше придбали 3 аварійні автівки, машину для перевезення питної води, пересувну електротехнічну лабораторію та міні-екскаватор. Те, що воно полегшить і зробить роботу цю ефективнішою нашого підприємства, це однозначно, якби це факт. Ну і це так само є покращення. Ліквідація швидше аварій – це так само покращення. Да? Тобто, ну, це відчутне дуже, відчутне придбання. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.